Медсестри Дніпра повертаються у школи. Заклади освіти отримують ліцензії на роботу медиків. Утім, профільних спеціалістів мають ще не всі. Більше знає моя колега Наталія Пономаренко. Вона також розкаже, що буде з дніпровськими палацами культури та чи зміниться курс долара до кінця року. Усе, про що говорили цього тижня, у деталях коротко. Школи Дніпра із медсестрами та навіть лікарями. Міський департамент гумполітики продовжує повертати до навчальних закладів медиків. Нагадаємо, у 2019-му в межах реформи первинної ланки учні залишилися без штатних медпрацівників. Тож міськрада створила відповідні посади. Зараз уже 129 шкіл мають медсестер, ще 22 шукають, а 3 поки не отримали на це ліцензію. Такі дані мерії. Дуже комфортно, коли медична сестра є у штаті закладу, адже до цього вона працювала на декілька шкіл за окремим графіком, це було некомфортно, а зараз вона працює з 8 до 5. Ставка медичної сестри вводиться, якщо в закладі контингент учнів складає більше 100 осіб, а ставка лікаря, якщо контингент учнів складає більше 1000 осіб. Тому є у нас вакансії, 22 вакансії медична сестра та 9 лікарів. На Дніпропетровщині продовжують ремонтувати дорогу міжнародного значення – Знам'янка, Луганськ і Зварине. Траса з'єднає схід і захід країни. У нашій області проходить майже 300 кілометрів шляху. Зараз у розпалі роботи у П'ятихатському напрямку. Дорожники знімають старий асфальт та укладають основу під нове покриття. А на ділянці поблизу Дніпра вже наносять розмітку та встановлюють знаки. Ремонт автошляху – частина програми президента України – «Велике будівництво». Обласний центр екстреної медичної допомоги отримав нові машини швидкої. Загалом 20 реанімацій на колесах. Усередині апарат штучної вентиляції легень, дефібрилятор, а ще пульсоксиметр та капнометр для вимірювання рівня кисню та вуглекислого газу в крові. Вакуумні матрац та шини, аби надійно фіксувати пацієнтів із переломами. Усі автівки для центру закупило Міністерство охорони здоров'я. Ще потрібні певні процедури. На облік поставимо, в пенсійний фонд заплатимо, з страховими компаніями укладемо угоди і тоді розподілимо по станціях швидкої допомоги. На райони біля міста Дніпро – це Синельниківський та Дніпровський райони. Гривня буде стабільною до зими. Це прогнозують дніпровські економічні експерти. Мовляв, курс прописано в законі про державний бюджет. До того ж, після свят українці менше купували валюту. Тому лякатися чуток про 40 гривень за долар не варто. Його і надалі продаватимуть по 28-29 гривень. Курс національної валюти буде стабільним протягом всього року. Його глобальних коливань в цьому році не буде. І я вважаю, що до грудня місяця люди можуть спати спокійно. 11 палаців культури Дніпра об'єднають в один. Утім, лише юридично. Це буде центр арт-територія, він матиме статус комунального закладу. Що зміниться? Директори стануть завідувачами філій. Скоротять кількість заступників, бухгалтерів та секретарів. Натомість наймуть піарників і проєктних менеджерів. У такий спосіб в міськраді сподіваються перетворити застарілі палаци культури на сучасні арт-центри і удвічі збільшити доходи таких закладів. Тим часом усі творчі гуртки обіцяють залишити. Таким наша команда запам'ятала тиждень, що минає. Якщо маєте чим поділитися, пишіть нам у соцмережах або телефонуйте на гарячу лінію. Актуальні новини міста та області дізнавайтесь у щоденних випусках деталей.